Суд відправив поліцейського під цілодобовий домашній арешт. Прокуратура вимагала обрати запобіжний захід затриманому патрульному 60 діб арешту без права внесення застави. Адвокатка затриманого поліцейського Юлія Сегеда вважає підозру щодо вчинення умисного вбивства її підзахисним необґрунтованою. Сам правоохоронець не прибув до зали суду за станом здоров'я, але він взяв участь у засіданні онлайн. Він заявив, що своєї провини не визнає. Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту за адресою міста Дніпро, вулиця, будинок, квартира, строком до 30 жовтня 2023 року, заборонивши залишати житло цілодобово, крім випадків явки до слідчого прокурора чи суду, звернення за медичною допомогою, в тому числі на час перебування у лікарні, виходу з спеціального сховища в разі оголошення тривоги, а також у невідкладних випадках, пов'язаних з ризиком для життя. Я вважаю, що це рішення є адекватним і співмірним. Я з ним погоджуюсь. Я впевнена, що прокуратура буде оскаржувати це рішення, тому ми поки що не розслабляємося, тому я думаю, що у нас ще попереду апеляційна інстанція. Він почувається наразі сьогодні в середньої тяжкості його стан, оцінюють медики, у нього черепно-мозгова травма, він ще не в змозі вільно переміщуватись, коли він підіймається і сідає, то у нього там запаморочення, але все це наслідки дуже суттєвої, серйозної черепно-мозгової травми. Ви прокоментуєте? Ні. Ні, не хочете? До прес-служби обласної прокуратури.